Ой, не встигла вам зняти, що вони тут всі витворяли. Як вони копались, поки витягала телефон. Вони вон порозбридались. А ну давайте ще раз. Так вони плавають. Ігор косить, ми трішки пасемо гусей. У нас трішки прохолодно, всього лише 10 градусів зранку. Бачите, погано все росте, тому що так холодно вночі. Гусі-гусі-гусінятка. Гусі-гусі-гусі. Іди до мене, ходи. Ходи до мене, йдеш? Іди. А ось той сіренький, подивіться, який. Який гарнюний. Ми прийшли в швидку. Несемо ліки. Чергові. Ми думаємо про дрова літом, тобто весною. Ось уже закупили. Ось одна машина коштує от стільки дров 4500. Тепер це все прийдеться різати і рубати. Всім привіт! Ми знову на ставку. Вони далі сидять на березі. Ну, плавають, купаються, але недалеко. Ми завжди пішли, вода поступила, аж видно. Так, ще поки що ми їх не лишаємо самих. Ще боїмося за них. Так. Дивіться, бачите, зараз сезон дощів. Вода така чистенька, вон видно навіть. Видно, дивись, прокоплено. Ага. І у них це границя, да? Погода така бєка, все мокре. Вон поки дійшли, то. Да, туди плисти не можна. Що туди запливете, то вас там бабайка вкусить. Боягузи. Ми ще тут підглядаємо за дерево. Дивіться, куди поплив сірий. Ну, наш цей оригінальний. Сам. Якісь вони недружні у нас гуси. Бо всі ось тут. А цей кудись поплив. І ось пливе назад. Який ти хороший, молодець. Показуй приклад. Будеш гусаком. А ці понад берегом. Які вони потішні. Дивіться, цей сірий приплив. Розказав тим. І бачите, тепер вони
досліджують берег, склон ставка. Напевно, сказав їм: пливіть туди, там не страшно, я вже все прошерстів, передивився. Так що можете погуляти понад берегом далі, не відпливайте, тільки біля берегу. Вже всі поплили, бачите? О, траву знайшли. О, дивіться. Дивіться, це далеко від цього місця дислокації. От. Бачите, як далеко відпливають? А там же ж трава, о, там далі. Зараз покажу. Та чого, ні, вони. Ніхто його не підтримав. А ці припливли з того краю. Два йшли, один плив. Сірий взагалі плавець. Герой. Так, да, ти такий красивий, такий. Не такий, як всі. Лапочка така. Жили у бабусі три веселі гуси. Один білий, другий сірий, третій в капелюсі. Десь поділись гуси, ой, кричить бабуся. Один білий, другий сірий, третій в капелюсі. Гуси ж мої гуси. Блін, зараз замажеш такий. Да. Він вже дик, він дуже. Ти куди? Дивіться, сірий поплив сам назад. Навіть вже не попід берегом. Ці два лишились тут. Зараз такий експеримент. Як ви думаєте, він всіх інших закличе? Цікаво. Він у них як проводир. Ну, ми зупиняємо зйомку, ми чекаємо, ми навіть нічого не робимо. Пулі-пулі-пулі-пулі-пулі-пулі-пулі. Прийшлося Ігорю йти на той берег. Пулі-пулі-пулі-пулі-пулі-пулі-пулі-пулі. Ура! Доплили! Привіт! Пропажу, йдемо додому. Йдемо, пішли. Пішли додому, хватить вже плавати. Півдня тут з вами. Покажу, як справи у наших курочок. Сидять, загорають. Вже ледве ходять, такі от. Встали і впали на ноги. Ледве переміщуються. І одна курочка у нас здохла. Не знаємо чого. Це було десь дня три назад. Слава Богу, після неї більше ніхто. Навіть оця ожила вже і бігає. Вон яка маленька. Все, не турбую вас. Подивіться, який він. Покажу вам, як гарно прийнялась наша лохина. Пам'ятаєте, ми садили недавно? Їй тут, напевно, добре. Ось навіть якісь квіточки. І одна, і друга так підросли. Такі прям, як намальовано. Все, як має бути. Підійшов їм цей ґрунт. Це наш агрос. Так. Тут бубочок немає. Але прийнявся. Так, і що ще хотіла? І порічка біла. Вон буде жовта. Буде пару бубочок. Подивимося, буде жовта чи яка. Це знов червона. Ну. Який третій раз садимо жовту. А це, бачите, смородина нам казали пересадіть ширше. Вона маленька росте. І так ідеально. Потім одна до одної зросте, будуть такі кущики гарні. Буде ось гарно, як заросте оці. То буде дуже гарно. Ну. Погода ніяка, от дощку нема, ми хоч вийшли на вулицю. Все заростає. І друзі,
Сьогодні ми всі гарно попрацювали, пересадили всі помідорки з теплиці. Бачите, вже так там гарно. Ось і вже ставимо сітку на огірочки. Так. А, і ще капусту три ряди пересадила. Різної, брюссельської, пекінської, цвітної. Трошки лягла. Ми ввечері пересаджували. Завтра підніметься все. Так. От мої хлопці натягують сітку. Вже тепліє. Будуть рости огірочки. А у нас сезон дощів. Дочекалися. Така погода, що не хочеться нічого. Все мокре, в город не залізеш. Ну, і тоді з батьками як огірочки сіяли, я показувала, от сюди ще посадили ряд, а, півтора ряда огірочків і три ряда помідорок. Маленьких таких. І то там вже неможливо було, там так заросло. Вже не гарно, бачите. Там далі буде кукуруза потім досаджена. Ось такий горошок. Ось так гарненько. Це тут. А там трохи вже заростає знову ж таки. Не можу прополоти. Гуси все пасуть. Так цікаво, там все випасають, а ця трава їм не подобається. Це треба Ігорю косити. Бо вони сюди не заходять. Не, вон там тусується, там щось смачне. Бетон. У Валєрі у них дурдом. Капець, там таке болото від дощів. Трохи позасипали, бачите, гранатсівом, але тут це капець. Та частина трошки більше суха. Так, що ще вам розповісти? Я гуляю з гусьми, і Ігор зранку поїхав колоти свиню до Вовки. Так що сьогодні буде свіжина. А я на господарстві. Що вам ще розповісти? Ось наша хатина. Натягнули вже сітку для кліматіса. Чекає. Чекає, поки її дороблять. Бачите, як від арматури там ці всі видно. Це все треба буде зашпакльовувати. Мажор, ти чого мокнеш? Під дощем. У нас тюльпани до сих пір, дивіться, яка краса. Якщо вам подобається цей тюльпан, ставте лайк.